Усіх вітаю, любі друзі! В цьому випуску Україна здобула героїчну перемогу над Ісландією. Сергій Ребров пройшовся по вболівальникам-хейтерам після матчу. Стало відомо, з ким зіграє збірна України у плей-офф кваліфікації до чемпіонату світу з футболу. Любі друзі, підтримайте україномовний YouTube вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Збірна України з футболу героїчно здолала Ісландію та вийшла у плей-офф чемпіонату світу. Підопічні Сергія Реброва підійшли до поєдинку у кращому стані, ніж суперник, адже фактично вся основа збірної відпочивала у матчі проти французів, де наш резерв отримав повну торбу від Мбаппе і компанії. Але під час першого тайму особливо не було помітно, за рахунок чого Україна хоче перемогти Ісландію. Уся надія була на індивідуальну майстерність Циганкова та стандартні положення. І у Віктора дійсно був свій шанс. Він майстерно обіграв двох опонентів, але пробив поперечку. Більше моментів в першому таймі у нас не було. Другий тайм ж розпочався з атак ісландців. Ми програвали центр поля, та здавалося, що ісландці дотиснуть збірну України. Але у середині другого тайму команда Реброва зуміла перехватити ініціативу і нарешті почала створювати атаки завдяки Циганкову та Зубкову. Втім, не вистачало одного влучного удару у стиль воріт. Для цього на поле вийшов Роман Яремчук, але як він не старався, забити не вдавалося. Кіпер ісландців був на місці. Але у нашого суперника теж були потужні моменти. Наприклад, після подачі зі штрафного Трубін виконав суперсейв, та як людина-павук зберіг шанси України в цьому матчі. І цим подарунком наші хлопці скористалися сповна. Циганков навісив з кутового, Гуцуляк виграв верхову боротьбу, а Зубков з 2 метрів розстріляв ворота ісландців. Після цього ми глибоко сіли в оборону і навіть змогли здобути суперника на контрах ще раз. Гуцуляк за допомогою рикошета встановив підсумковий рахунок 2-0 на користь синьо-жовтих. Таким чином, Україна набрала 10 балів у відбірковому циклі та посіла друге місце в турнірній таблиці. Тепер наша команда буде грати у півфіналі плей-офф вже в березні 2026 року. Чесно кажучи, гра збірної України в цьому матчі була далека від ідеалу. Нашу команду хіба що можна похвалити за бажання йти вперед. Однак проблема з втіленням тренерської думки на футбольному полі нікуди не ділася. І якби не героїчний сейв Трубіна, то ми б згоріли 0-1 та з ганьбою вилетіли на 3-те місце. А так, фарт розвернувся в інший бік, і Реброву знову пощастило, як колись з боснійцями 1,5 роки тому. Але на фарті далеко не заїдеш. У плей-офф буде суперник ще важче, ніж Ісландія. І як з такою грою нам виходити на чемпіонат світу, не зрозуміло. Єдина надія, окрім фарту, це на індивідуальну майстерність гравців, як це було з Маріновським під час першого матчу проти Ісландії, або ж з Циганковим під час другого матчу. Можливо, під плей-офф відновиться Зінченко та Судаков, можливо, навіть повернеться після допінгу Мудрик, можливо, набере форму Довбик, але всі ці фактори, які неможливо передбачити. А от що точно можу сказати, що у тактичній побудові збірної нічого не зміниться. Адже Сергій Ребров вже 2,5 роки у національній команді. І результат його роботи – це відскок за 10 хвилин до кінця гри у битві за плей-офф чемпіонату світу проти грізної збірної Ісландії. Але, на жаль, УА все влаштовує. Адже, як то кажуть, результат на табло, а от гра для них не така важлива. Друзі, якщо погоджуєтесь з думкою, що збірній Україні все рівно треба новий тренер, то поставте лайк цьому відео. А ось ще після матчу заявив нинішній наставник команди Сергій Ребров. Цитуємо коуча. «Мої емоції такі ж, як і у всіх українців. Я вдячний гравцям. Коли зайшов у роздягальню після фінального свистка, хлопці сказали, це була справжня команда. І справді матч міг склатися по-різному. Толя витягнув дуже важливий м'яч, але головне, ми були колективом, який прагнув перемогти. І я вважаю, що ми заслужили перемогу. Я не можу сказати, що в Азербайджані хлопці були не заряджені, просто там була інша гра, усі матчі різні. Але в цій зустрічі ми виграли закономірно. Хлопці вийшли та видали саме те, що потрібно було». Окремо Ребров пройшовся і по хейтерам збірної України. «Я говорю про цей ажіотаж хейтерів, усе те, що відбувалося в соціальних мережах. Хлопці все це читали. Хтось на щось був, напевно, ображений, а хтось, може, навпаки, хотів довести, що ця команда має шанси на вихід на чемпіонат світу. Тому дякую хейтерам, що нам допомогли», – заявив Сергій Ребров. А ось ще після поєдинку заявив лідер збірної України Віктор Циганков.
Я дуже радий, що все так закінчилось, і наші люди сьогодні можуть з посмішкою дивитися у майбутнє. У чому такий секрет зарядженості на гру? Було таке відчуття, що ви, журналісти, нас затопчете, переборете. Взагалі жодних шансів не було, що сьогодні може щось не вдатися. В першу чергу, я думаю, що ми маємо так грати постійно. Це все-таки збірна. Сьогодні ми дійсно вважали, що ця гра вирішує все для нас, для людей. Дуже складні часи для всіх, і ми дійсно своєю роботою хотіли показати, що ми сьогодні хочемо подарувати людям ці емоції. Дуже радий, що нам це вдалося. Прокоментував Циганков. Стало відомо, хто отримав нагороду лева матчу Україна-Ісландія. Вінгер збірної України Віктор Циганков отримав нагороду лева матчу. На рахунку Віктора 42% голосів вболівальників. Відзначимо, що Циганков вийшов у стартовому складі команди і відіграв 87 хвилин, після чого був замінений на Єгора Назарину. Друзі, а як ви вважаєте, хто більше заслужив на звання лева матчу? Циганков, Трубін чи Гуцуляк? Залітайте в коментарі та пишіть ваші думки. Гуцуляк цього сезону має більше результативних дій у збірній України, ніж у Поліссі. Правий вінгер збірної України Олексій Гуцуляк віддав асист та забив гол у ворота Ісландії в матчі кваліфікації на чемпіонат світу. Олексій вийшов на поле на 77-й хвилині і за 15 хвилин зумів відзначитися асистом та голом. Таким чином, у Гуцуляка вже 5 результативних дій в 5 матчах збірної України цього сезону. Це більше, ніж в Поліссі, де за 15 ігор він набрав лише 3 гольові дії. Стало відомо, з ким зіграє збірна України у плей-офф кваліфікації до чемпіонату світу. Збірна України здобула перемогу над командою Ісландії та вийшла в плей-офф кваліфікації чемпіонату світу. Жеребкування плей-офф у зоні УЄФА відбудеться у Цюриху 20 листопада о 14:00 за київським часом. До плей-офф кваліфікації вже гарантовано вийшли Чехія, Ірландія, Албанія, Швеція, Румунія та Північна Ірландія. А також Італія. З великою ймовірністю Україна опиниться в першому кошику посіву. У півфіналах команди першого кошика зіграють зі збірними з четвертого кошика, куди потраплять команди, які виграли групу Ліги Націй. Найбільш ймовірно, що суперниками України в півфіналі плей-офф може стати Швеція, Румунія, Північна Ірландія, а також Північна Македонія або Уельс. Але існує варіант, за якого Україна не потрапить до першого кошика. Це трапиться у випадку, якщо 2 з 3 команд, таких як Данія, Німеччина або Австрія, займуть другі місця у своїх групах. Тоді Україна буде у другому кошику та гратиме проти таких суперників, як Ірландія, Албанія, Боснія та Косово. А у випадку перемоги у фіналі плей-офф зустрінеться з суперником з першого кошика, до якого входить збірна Італії. Матчі проходитимуть у форматі одного поєдинку. У підсумку будуть визначені 4 останні представники Європи на чемпіонаті світу 2026 року. Будемо сподіватися, що Німеччина не програє Словакії, а Австрія не програє Боснії, і тоді ми спокійно залишимося в першому кошику та оминемо топ-суперників у плей-офф. Все ж таки не дуже хотілося б зустрітися там з італійцями, з якими у нас історично складаються невдалі матчі. А от суперників рівня Північної Ірландії чи Північної Македонії, навіть в такому розібраному стані з головним тренером Сергієм Ребровим, ми все рівно повинні проходити, як би важко нам не було. Але все залежатиме від форми наших лідерів навесні та від налаштування команди на ці поєдинки. Якщо воно буде таким же, як у матчі проти Ісландії, а також фарт буде на нашому боці, то ми точно матимемо шанси на вихід до чемпіонату світу в Америці, Канаді та Мексиці. Друзі, а яких суперників у плей-офф для збірної України ви б хотіли побачити? Залітайте в коментарі та пишіть ваші думки. А у нас на цьому все. Дякуємо, любі друзі, за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну!